Владико Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують». Наче, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час при хресті Ісуса стояли Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого Він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. У цей праздник співстраждання Пресвятої Богородиці ми разом з усією церквою ще раз хочемо вдивитися, пригадати після цього праздника Божої любові, пригадати ту, котра пройшла, не належала ані до апостолів, ані до учнів, ані навіть до жінок, які ходили з Ісусом, але була неначе окремою, бо євангелисти завжди додають, і була також матір. Тобто була окремою, але також ішла за своїм сином і вслуховувалася в його слова, була духовною донькою. Тому сьогодні в цей праздник Марії ми також хочемо ще раз вдивитися в ту, яка з відвагою була поряд із своїм сином і вчилася від нього, якою любов'ю Бог полюбив світ і як Бог своєю любов'ю світ зціляє. Сьогодні хочемо придивитися також до її життя, як тієї, яка була поряд із своїм сином, як кожна мати. А в цей час для нашої батьківщини особливо плач матерів є так близьким і так пригадує бути поряд, так як Марія біля Христа, яка плаче. Напевно, хотіла б бути замість свого сина, але те, що може, це є поряд із своїм сином, який вмирає, який віддає своє життя за відкуплення усього світу, віддає своє життя, щоб ми були вільні від гріха. Не йдеться за волю якусь дочасну, але вільні від гріха, щоб ми почувалися дітьми Божими. Сьогодні кожен з нас є запрошений розп'ятим Спасителем, щоб взяти Марію до свого життя і вчитися від неї. Бути так, як вона, вдивляючись в Ісуса, вслуховуючись в Його слова, не йдучи перед Ним, але йдучи за Ним, вчитися бути духовним сином і духовною донькою Спасителя. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за Твою матір, за те, що Ти обрав її спокон віків, щоб стала для нас прикладом, як приймати Твоє покликання, як в щоденному житті ним жити, як за нього боротися, але також як за нього помирати, віддаючи своє життя. Навчи нас, надихаючись її прикладом, бути і Твоїми духовними дітьми, і її духовними дітьми, вслуховуючися в її слова і в її приклад. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.